Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. На Хмельниччині дорожня аварія забрала життя батька та 7-річного хлопчика. Трагедія трапилася вчора, 13 січня, на трасі М-30 поблизу села Лісоберезівка Летичівської громади. За попередніми даними поліції, позашляховик виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автовозом. У легковику перебувала сім'я з 2 дітьми. Хлопчик загинув на місці. Водія у важкому стані разом із дружиною та 1,5-річною донькою доправили до лікарні. На жаль, сьогодні вранці чоловік помер від отриманих травм. Поліція відкрила кримінальне провадження та з'ясовує обставини ДТП. У Рівному судитимуть 27-річного жителя Львова, якого обвинувачують у підготовці теракту у багатоквартирному будинку. За даними слідства, торік у липні чоловік погодився на пропозицію швидкого заробітку в одному із месенджерів та приїхав до Рівного для виконання завдання. Він забрав саморобний вибуховий пристрій, замаскований під павербанк, а також гранату, та встановив вибухівку у заздалегідь орендованій квартирі в центрі міста. Правоохоронці теракт попередили та затримали чоловіка під час спроби втечі з міста. Обвинувальний акт уже скерували до суду. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Хмельниччині поліція викрила масштабну схему збуту контрафактних підакцизних товарів. Вилучені оцінили більш ніж у 12 мільйонів гривень. За даними правоохоронців, упродовж 2024-2025 років організатори схеми продавали нелегальну продукцію через мережу підконтрольних торгових точок під одним брендом у кількох регіонах країни. Під час обшуків було вилучено понад 60 тисяч одиниць незаконно виготовлених нікотинових бустерів та компонентів до них. Також правоохоронці знайшли техніку, фінансову документацію, печатки підприємства і близько 4 мільйонів гривень готівкою у різній валюті. Загальна ж вартість вилученого складає понад 12 мільйонів гривень. Досудове розслідування нині триває за статтями про незаконний обіг підакцизних товарів та легалізацію коштів, одержаних злочинним шляхом. І правоохоронці застерігають, під час дронових атак ворог може скидати протитанкові міни. Такі боєприпаси оснащені датчиками магнітного поля та руху і можуть здетонувати при найменшому зсуві. Час самоліквідації сягає до 48 годин. Міни скидають з безпілотників і вони можуть залишатися не лише в місцях ураження чи падіння дрона, а й будь-де вздовж траєкторії його польоту. У разі виявлення підозрілих предметів громадян закликають не наближатися до них, обмежити доступ сторонніх та негайно повідомляти рятувальників або поліцію за номерами 101 або 102. На Хмельницькій АЕС стартувало навчання керівників середньої ланки. 12 січня у філії ВПХС розпочався курс із базових основ управління. Підготовку проходять керівники та працівники кадрового резерву. Загалом навчання охопить 60 осіб і триватиме до 5 лютого. Програма передбачає вивчення сучасних управлінських підходів від лідерства і ухвалення рішень до управління ризиками, фінансами та якістю. Основна мета курсу – це розвиток управлінських навичок і посилення культури безпеки на підприємстві. На Хмельниччині 2 заклади освіти першими перейдуть на 12-річне навчання у межах реформи старої школи. Із 1 вересня 2026 року вони долучаться до пілотного проєкту Міністерства освіти і науки разом із 79 ліцеями з усієї країни. Область у пілоті представлятимуть Славутський ліцей та школа номер 1 у Старокостянтинові. У цих закладах старша школа стане профільною. Учні зможуть обрати напрям навчання, предмети та курси за вибором, а також формувати індивідуальну освітню траєкторію. Крім того, у ліцеях запровадять посаду кар'єрного радника та передбачать державне фінансування на оновлення кабінетів та лабораторій. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.